У мене є такий не дуже гарний банан і ківі. Поки на дворі жара, робимо ще одне морозиво. На очі мої не дивимось, у мене кон'юктивіт. Банани ківі нарізали кружочками, кубиками. Тепер все це діло в морозилку підморозить. Заморозились наші фрукти. Їх в блендер і перебиваємо. Так. Ось що вийшло. Ну, в принципі, щось таке похоже на морозиво. Зараз ми його отак виложимо. Пробуємо. Кльове. Смачне. Хто любить солодке, добавте якогось меда. Мені і так шикарно. Не приторне, освіжаюче, класне.